Як твіти Трампа впливають на ринок цінних паперів та чому британка вийшла заміж за деревом? Про це та інше у нашому огляді. Всесильні твіти Трампа. Видання Bloomberg з'ясувало, як активність президента США у соцмережах впливає на дохідність державних облігацій. І навіть створили спеціальний індекс. У дні, коли Трамп часто твітить, вартість держоблігацій падає і навпаки. Особливо на ринок впливають повідомлення зі словами «Китай», «Мільярд», «Товари», «Демократи» та «Великий». Свято вийшло з-під контролю. На Шрі-Ланці під час вуличного фестивалю слони атакували людей. Інцидент стався цими вихідними, коли танцюристи, музиканти та вершники на святково вбраних слонах прямували від храму вулицями міста. Два велетні, що брали участь у процесі, зненацька кинулися на людей, через що 17 осіб постраждали, усіх доправили до лікарні. 1500 людей загинули через сильну спеку у Франції. Такі дані оприлюднило Міністерство охорони здоров'я. У червні та липні в країні зафіксували рекордну температуру. Подекуди термометри перетнули позначку 45 градусів. Більшість померлих – люди віком за 75. Серед загиблих також діти. Водночас у міністерстві зазначили, що цьогоріч жертв загалом майже в 10 менше, ніж улітку 2003-го. Тоді через спеку померло близько 15 тисяч людей. Аніматори з самого Діснейленду завітали на день народження 7-річного американця з міста Джексонвіль, що у Флориді. Хлопчик мріяв провести цей день у найвідомішому парку розваг і понад рік збирав на це гроші. Однак віддав усе до центру допомоги, коли на США насунувся ураган Доріан. І в його місто прибули сотні людей, евакуйованих з узбережжя. Малий купував для них хот-доги та напої. За це компанія Дісней подарувала малому та його сім'ї путівку в омріяний парк розваг. Краса не має обмежень. 9-річна британська модель Дейзі Деметре на протезах дефілювала під час тижня моди в Нью-Йорку. Дівчинка народилася з фібулярною гемімелією. Це хвороба, коли у нозі відсутня частина або уся мала гомілкова кістка, що й призвело до ампутації. Дейзі давно співпрацює з модними брендами, і батьки цю ідею підтримують, щоб інші люди з інвалідністю брали з неї приклад. Єгипет відкриває туристам нові принади. У Луксорі відреставрували дві давні гробниці. Вік поховань – 3,5 тисячі років. Стіни вкриті яскравими та чіткими малюнками. В залах можна побачити унікальні експонати. У перший день роботи відреставрований комплекс відвідали сотні людей. Заміж за дерево. Незвичного нареченого підібрала собі 34-річна британка Кейт Каннінгем. Вона зіграла весілля в парку неподалік Ліверпуля, де росте обране нею дерево. Таке рішення неабияк здивувало рідних Кейт. Однак наречена пояснює, що її шлюб має символічне значення. У такий спосіб жінка виступає проти прокладання нової дороги через парк і хоче привернути до проблеми увагу громадськості. Цінний врожай зібрали фермери з французького міста Варей. Вони викопали 14 тисяч монет, деякі з них виготовлені у 13 столітті. Срібні та мідні диски трималися в землі однією грудкою, яка згодом розпалася на дрібні елементи. Скарб знайшли ще 5 років тому і передали на оцінку фахівцям. Точна вартість монет не встановлена, однак вони можуть вплинути на вартість стародавніх монет.